Росіяни намагаються оточити Авдіївку, штурмують на Мар'їнському і Куп'янському напрямках і розстрілюють своїх солдатів, які відступають. Окупанти повідомили, що в держзрадника Олега Царьова стріляли, і він у важкому стані. Новий спікер Палати представників США хоче розглядати допомогу Україні та Ізраїлю окремо і обіцяє, що Штати не залишать Україну. США вдарили у відповідь по об'єктах Ірану в Сирії. Тим часом ракета та снаряд впали на курортні міста Єгипту біля Ізраїлю. Китай не братиме участі в зустрічі на Мальті, де понад 55 країн обговорюватимуть українську формулу миру. Настав час інших. В Україні пройшли мітинги на підтримку демобілізації. Українці назвали топ країн, які надавали нам найбільшу підтримку в умовах російської військової агресії. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 611-го дня Великої війни. Почнемо з фронту. За даними Генштабу, минулої доби бої тривали під Бахмутом і Авдіївкою, яку росіяни досі намагаються оточити. На Куп'янському і Мар'їнському напрямках росіяни також вели безуспішні штурмові дії. На Херсонському напрямку українські воїни вели контрбатарейну боротьбу. Фахівці Інституту вивчення війни припускають, що росіяни втратили набагато більше техніки під Авдіївкою, ніж під Вугледаром на початку цього року. Великі втрати, ймовірно, підірвуть російські наступальні можливості у довгостроковій перспективі. Однак російські командування буде намагатися компенсувати втрати. І залишається незрозумілим, чи це утримає російське командування від проведення ще однієї серії великих механізованих штурмів під Авдіївкою. Росія поступово мобілізувала елементи своєї оборонно-промислової бази для подолання дефіциту техніки, але не зробила цього в масштабах навіть віддалено достатніх для компенсації сукупних втрат російської техніки в Україні. Про росіян під Авдіївкою сьогодні говорять і у Білому домі. Зокрема, і координатор дому Джон Кірбі каже, що російська армія зазнала значних втрат у наступі на Авдіївку, включаючи щонайменше 125 одиниць бронетехніки і тисячі солдатів. Цитую: «Ми очікуємо нових російських атак. Це динамічний конфлікт, і ми повинні пам'ятати, що Росія все ще зберігає певний наступальний потенціал і може досягти певних тактичних успіхів у найближчі місяці. Прагнучи досягти такого результату в Авдіївці та інших місцях на полі бою, Росія продовжує нехтувати життями своїх солдатів. Ми вважаємо, що вони понесли тисячі жертв, намагаючись провести цей наступ. Деякі з них за наказом своїх лідерів. У нас є інформація, що російські військові фактично страчують солдатів, які відмовляються виконувати накази. Ми також маємо інформацію про те, що російські командири погрожують розстрілювати цілі підрозділи, якщо ті намагатимуться відступити під вогнем української артилерії». Кінець цитати. За словами представника Білого Дому, повторна спроба наступу Росії нагадує про те, що Володимир Путін не відмовляється від своїх прагнень захопити всю Україну. Кірбі нагадав, що США працювали над тим, щоб Україна мала обладнання, необхідне для захисту своєї території, і підкреслив вчорашнє надання США чергового пакету безпекової допомоги, який включає засоби протиповітряної оборони, протитанкові ракети «Джавелін», артилерійські боєприпаси і боєприпаси для «Хаймерс». Джо Байден закликає Конгрес активізуватися і ухвалити додатковий запит, який він висунув минулого тижня, що включає значну кількість ресурсів для самооборони, для гуманітарних та економічних потреб України. Тим часом Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. В ній український президент сказав, що Росія і далі намагатиметься окупувати весь Донбас. Окупанти здійснили кілька спроб оточити Авдіївку, але щоразу наші воїни зупиняли їх і відкидали назад, завдаючи болісних втрат. У цих спробах, за словами Зеленського, ворог втратив щонайменше бригаду. Бійці прикордонної бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» на Сватівському напрямку під час зачистки ворожих позицій взяли в полон контрактника російської армії. Полонений виявився громадянином Росії, мешканцем Москви. В ході бесіди він повідомив, що рішення йти на війну обрав самостійно заради зарплатні у 200 тисяч рублів. Також полонений підтвердив, що разом з регулярними військами в штурмових діях зазвичай використовують в'язнів з підрозділів «Шторм» та «Чорна мамба». Полоненому пощастило залишитись єдиним живим зі свого підрозділу, і тепер він поповнить обмінний фонд. За даними Центру національного спротиву, на окупованих територіях Сходу росіяни не можуть укомплектувати свої багатофункціональні центри, які займаються паспортизацією. Інакше кажучи, росіяни мають кадрову кризу. Причинами називають те, що більшість населення виїхали з регіону, в тому числі велику кількість депортовано до Росії. Частину мобілізували, ще одна частина свідомо відмовляється працювати на ворога. Цитую: «Відтак, в многофункціональних центрах заповненість кадрами сягає 60%, що не дозволяє запустити ці центри
повноцінну роботу. Саме ці осередки займаються паспортизацією регіону і іншою документацією. Відтак їх незаповненість кадрами прямо руйнує плани Кремля. Кінець цитати. Ми продовжуємо збір за ось цим QR-кодом. Він для штурмовиків окремої штурмової бригади номер 48 імені Номана Челебіджихана. Вони зараз на Херсонському напрямку. Їм вкрай необхідні міномети. Нам вдалося домовитися про поставку 10 одиниць. Тепер справа залишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Долучайтеся до збору. Російські війська вночі атакували Україну 6 ударними дронами та балістичною ракетою «Іскандер-М». ППО знищила 5 безпілотників в межах Херсонської та Миколаївської областей. А отже, зафіксовано і влучання за межами Вознесенська на Миколаївщині. Там без постраждалих і жертв. Росіяни також завдали ракетного удару по будівлі пожежної частини міста Ізюм у Харківській області. Це таке собі привітання. Сьогодні пожежній охороні Харківської області 200 років. Постраждали 8 рятувальників, 4 співробітників перебувають у лікарні. Також пошкоджено саму будівлю та 13 одиниць техніки. У Москві вчора сталася пожежа на ТЕЦ-16, яка забезпечує теплом та електрикою 1,5 мільйона споживачів на північному заході столиці країни-агресора. За офіційними даними, запалали 3 газові котли, при цьому сталося часткове обвалення покрівлі будівлі. Спецслужби перекрили подачу газу та чекали, щоб газ вигорів перед тим, як почати гасити пожежу. Також ТЕЦ відключили від електроживлення. Причини пожежі наразі невідомі. Росіяни обіцяють з'ясувати. А ще Міноборони Росії заявило про нібито українські безпілотники, які було перехоплено над Курською областю вчора ввечері. У російському відомстві стверджують, нібито засоби російської ППО перехопили безпілотник в районі населеного пункту Курчатов. А пізніше Міноборони повідомило, що нібито ще один безпілотник було перехоплено над Курською областю. Друзі, вступайте до нашого клубу, клубу Української правди. В ньому є можливість комунікувати із редакцією видання, пропонувати свої теми для наших майбутніх матеріалів. Там же є можливість підтримати донатом незалежне медіа. Посилання на клуб УП у першому закріпленому коментарі. Вчора російські пабліки жваво ширили інформацію про раптову смерть Путіна. Ясна річ, за межі пабліків ця інформація не вийшла і ніяких причин радіти немає. Сьогодні секретар РНБО Данілов зазначив, що рано чи пізно російський диктатор помре, але для якихось змін у Росії смерті Путіна недостатньо. Цитую, рано чи пізно кожна людина відправляється на той світ. І Путін також. Але якщо хтось вважає, що при цьому все закінчиться, ми так не вважаємо. Територія, яка є сучасною Росією, просочена нелюдяністю. Їм з дитинства розповідають, що треба усіх у світі ненавидіти. І якщо все погано всередині країни, обов'язково хтось має відповідати за це. Кінець цитати. Стосовно змін, які мають відбутися в Росії, якщо не смерть диктатора, Данілов зазначив, що історичний процес фрагментації Росії, який запустив Путін 24 лютого минулого року, а насправді ще раніше. У 2008-му, коли напав на Грузію, зараз поступово буде набирати обертів. На думку секретаря РНБО, як країну росіян вже нічого не врятує. Сьогодні вранці в державного зрадника і екс-нардепа Олега Царьова, який підтримує вторгнення Росії в Україну, стріляли. Колаборант Олег Рогов написав, що, цитую, «стан Олега дуже важкий, наразі він у реанімації». В мережі також поширюють відео, начебто біля будинку Царьова, де на нього скоїли замах. Інформацію про замах підтверджують і рідні Царьова. Нагадаю, у травні минулого року Шевченківський райсуд Києва заочно засудив Царьова до 12 років позбавлення волі. У березні минулого року Царьов прибув у Київську область разом із російською армією, а також закликав Юрія та Олександра Вілкулів здати Кривий Ріг російським окупантам. Царьов неодноразово публікував у Телеграм заклики до зміни меж території та державного кордону України та порушення порядку, встановленого Конституцією України. Прем'єрка Естонії Кая Калас розповіла, як лідерів Угорщини і Словаччини Фіцо і Орбана на саміті ЄС штурмували питаннями щодо України. Цитую, вони висловлювали свою позицію, а їм, звісно ж, ставили питання про те, як вони собі бачать майбутнє, якою буде альтернатива, якщо ми не будемо допомагати Україні. Якщо Росія переможе, що далі? Чого вони вважають, що ми будемо у безпеці, якщо не підтримаємо Україну зараз? І на це питання вони не відповіли. Тож, думаю, треба з ними говорити далі. Кінець цитати.
втрати. А прем'єр Болгарії Діньков заявив, що Фіцо і Орбан не відкидають підтримку України повністю. Цитую, вони обоє не відмовлялись від можливості надання допомоги Україні, навіть у довгостроковій перспективі. Питання у тому, які види допомоги і як вони використовуються. Як ЄС може бути впевнений у тому, що допомога використовується ефективно. Ось такою була дискусія вчора. Кінець цитати. У цей же час прем'єр Люксембургу Ксав'є Бетель жорстко розкритикував Орбана за його взаємодію з Путіним. Цитую, те, що він зробив з Путіним, це середній палець для всіх солдатів, які щодня помирають в Україні та страждають від російського нападу. Кінець цитати. Палата представників США розглядатиме нову військову допомогу Україні та Ізраїлю окремо. Про це заявив новопризначений спікер Майк Джонсон. Він сказав, що США не залишать Україну і що перемога Росії в Україні підбадьорить не лише Росію, але й Китай щодо Тайваню. Однак Джонсон додав, що допомога Україні вимагатиме більшої підзвітності щодо вже витрачених грошей. Сполучені Штати завдали ударів у відповідь по двох іранських об'єктах на сході Сирії. Цитую міністра оборони США Ллойда Остіна. Сьогодні за вказівкою президента Байдена Збройні сили США завдали ударів з метою самооборони по двох об'єктах на сході Сирії, що використовуються іранським корпусом вартових Ісламської революції та пов'язаними з ними угрупуваннями. Кінець цитати. Остін зазначив, що ці високоточні удари з метою самооборони є відповіддю на серію невдалих атак на американські бази в Іраку і Сирії з боку підтримуваних Іраном груп бойовиків, що розпочалися 17 жовтня. І додав, цитую, Сполучені Штати не прагнуть конфлікту і не мають ані наміру, ані бажання брати участь у подальших бойових діях, але ці підтримувані Іраном напади на американські сили є неприйнятними і повинні припинитися. Якщо напади іранських маріонеток на американські сили триватимуть, ми без вагань вживатимемо подальших необхідних заходів для захисту наших людей. Кінець цитати. За словами міністра, Іран хоче приховати свою руку і заперечити свою роль в цих нападах на сили США. Тим часом ракета впала сьогодні на єгипетське місто Таба за 220 кілометрів від кордону з Ізраїлем. При цьому ніхто не взяв на себе відповідальність, але єгипетський державний телеканал повідомив, що влучання ракети, ймовірно, пов'язане з бойовими діями між бойовиками Хамас та ізраїльськими військовими навколо Гази. Ракета влучила біля станції швидкої допомоги і житлового будинку. За даними Міністерства охорони здоров'я Єгипту, 6 людей отримали поранення. Четверо з них вже виписали з лікарні. Ще один снаряд міг залетіти до єгипетського міста Нувейба за 70 кілометрів від кордону з Ізраїлем. Свідки в обох місцях, які попросили не називати їхніх імен, підтвердили вибухи і задимлення. Ізраїльські військові заявили, що їм відомо про інцидент за межами своїх кордонів. Нагадаю, міста Таба і Нувейба розташовані на Синайському півострові в Єгипті і є популярними серед туристів. До Москви сьогодні прибув член політбюро палестинського руху Хамас Абу Марзук із делегацією, а також заступник міністра закордонних справ Ірану Алі Багері Кані. Представниця МЗС Росії Марія Захарова повідомила, що Алі Багері зустрівся у Москві з заступником глави МЗС Росії Михайлом Галузіним. І підтвердила, що в Москві перебувають представники Хамасу. Це перший подібний візит від початку війни в секторі Гази. Пізніше пропагандистське видання Росії повідомило, що представники Хамас під час зустрічі з заступником глави МЗС Росії Богдановим високо оцінили позицію Путіна і зусилля російської дипломатії. Нагадаю, раніше Байден засудив дії Хамасу і Путіна у своїй промові, заявивши, що напади на Ізраїль і вторгнення в Україну мають спільні мотиви. Президент Зеленський зазначив, що тактика Хамас в Ізраїлі така ж, як і тактика Росії, яку та використовує проти України. У Кремлі тоді образилися на порівняння Путіна з Хамасом. Завтра і післязавтра на Мальті відбудеться зустріч щодо української формули миру на рівні радників. Андрій Єрмак висловив сподівання, що в ній можуть узяти участь близько 60 держав, а Bloomberg сьогодні пише, що серед них не буде Китаю. За словами джерел агенції, до списку учасників входять країни Великої Сімки, Катар, Південна Африка, Індія і Туреччина. Очікується, що деякі країни, такі як Бразилія і Чилі, візьмуть участь онлайн. Цитую Bloomberg, відсутність Пекіна стане розчаруванням для президента України Зеленського, який намагається заручитися міжнародною підтримкою свого плану досягнення тривалого і справедливого миру. Кінець цитати. У публікації також вказують на те, що залучення Пекіна до мирного саміту для України є критично важливим, оскільки Китай є однією з небагатьох країн, які мають певний вплив на Путіна.
Повернемось до України. У приміщеннях столичних ТЕЦ, що є об'єктами критичної інфраструктури та знаходяться в управлінні «Київтеплоенерго», сьогодні відбулися обшуки Державного бюро розслідувань. «Київтеплоенерго» заявляє, що готове співпрацювати зі слідчими та надавати всю необхідну інформацію. Однак слідчих на об'єкт не пускає та закликає правоохоронців діяти відповідно до закону та умов воєнного стану та не допустити перебоїв у роботі об'єктів критичної інфраструктури. Цитую, слідчі намагаються зайти на режимні енергетичні об'єкти, доступ до яких законодавчо обмежений в умовах воєнного стану. Також працівники бюро здійснюють відеозйомку на енергетичних об'єктах, грубо порушуючи безпекові норми. Кінець цитати. Нагадаю, 6 вересня в «Київтеплоенерго» вже відбувалися обшуки, причиною яких стали висновки Держаудитслужби. Держаудитори звинувачують «Київтеплоенерго» в тому, що, отримавши всередині 2018 року в управлінні теплові мережі після «Київенерго», підприємство не здійснило заміни всіх мереж. Також у звіті аудитори пропонують «Київтеплоенерго» перетворити спортивний зал на одній із ТЕЦ на аналог закладу із мережі фітнес-клубів із вільним доступом для всіх охочих. Представники Держаудитслужби мотивують це можливістю отримання прибутку. Голові Національної служби здоров'я України Наталії Гусак повідомили про підозру у службовій недбалості, яка завдала збитків державі на 2 мільйони гривень. За даними слідства, НСЗУ включив в акт здачі приймання послуг за адміністрування центральної бази даних електронної системи охорони здоров'я роботи, які фактично не виконувалися. При цьому у службі назвали обшуки тиском з метою блокувати роботу служби в день позапланових моніторингів медзакладів. Керівниця патронатної служби Янголи Азову Олена Толкачова заявила, що їх попросили відсісти у куток на бізнес-заході через те, що чоловіків лякає військова форма. Напередодні організація Ян Бізнес Клаб запросила її на захід, щоб розповісти, чим займається служба та познайомитись з бізнесменами, які, можливо, допомогли б у їхній діяльності. Пізніше засновник Ян Бізнес Клаб Андрій Остапчук написав у Фейсбук вибачення військовим Азову особисто і усім, чиї почуття зачепила ця ситуація. Він зазначив, що позиція однієї людини не відображає позицію клубу. Сьогодні в Україні пройшли мітинги для привернення уваги до проблеми демобілізації військових. Мітингувальники переважно закликають ухвалити закон про демобілізацію після 18 місяців служби, а також намагаються привернути увагу до відповідної петиції про демобілізацію, яка вже назбирала необхідні 25 тисяч голосів для розгляду. У Києві акція проходила на Майдані Незалежності. Родичі військових скандували «Настав час інших! За перемогу відповідальні всі! Військові теж мають сім'ї! На одних плечах війну не виграти, демобілізацію військовим та інше». У Тернополі, Львові та Запоріжжі дружини, матері та діти військових зібралися під стінами обласних військових адміністрацій. У Кривому Розі акція пройшла на площі 95-й квартал, у Кропивницькому – на площі біля міської ради, у Хмельницькому – на Майдані Незалежності. В Одесі люди зібралися на Думській площі, також мітингували у Чернівцях та Дніпрі. В Івано-Франківську планували провести акцію біля міської ради, однак після повідомлення про замінування будівлі мітингувальники кочували містом з плакатами. Під час опитування українців попросили назвати три країни чи міжнародні організації, які, на їхню думку, надавали найбільшу підтримку Україні в умовах російської військової агресії. При цьому соціологи не пропонували варіанти відповідей. Отже, топ-3. Переважна більшість, 69%, згадали Сполучені Штати. Далі з помітним відривом перебувають Польща – 51% та Британія – 44%. Цікаво, що ці країни очолювали рейтинги в попередніх опитуваннях, але в порівнянні з опитуванням у лютому суттєво впали згадки Польщі – мінус 20%. Значну кількість разів згадували і Німеччину. Далі на пониження йдуть ЄС, Литва і Франція, НАТО, Канада, Чехія, країни Балтії загалом та окремо Естонія. Примітно, що до початку Великої війни серед країн, які українці називали дружніми, можна було виділити наступні 6 лідерів. Це Сполучені Штати Америки, Польща, Німеччина і, увага, Білорусь. За ними йшли Литва з Грузією. Такими є результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» на замовлення Міжнародного республіканського інституту. Пишіть у коментарях під цим відео свої варіанти країн, які найбільше допомогли Україні у протистоянні російській агресії. Поширюйте випуск «Опестрічка» і тисніть вподобайку.